21 травня у Дружківській арені «Альтаїр» відбулось велике спортивне свято – закриття хокейного сезону. Початок урочистої церемонії поклала масова хореографічна постановка вихованців відділення фігурного катання спортивної школи клубу «Донбас». Сольним виступом порадував юний фігуріст Валерій Карасьов. З вітальним словом до спортсменів та гостей свята звернувся генеральний директор хокейного клубу «Донбас», аби висловити вдячність за підтримку. Я рад поздравити вас з замечательним праздником, праздником хокею, фігурного катання. Я хочу президента Бориса Викторовича Колесникова, без которого этого всего не было. Я хочу поблагодарить, уважаемые родители, вас за то, что вы не жалеете сил и терпения. Поблагодарить тех родителей, которые были с самого начала, со дня открытия нашей школы, которые присоединились совсем недавно, и тех родителей, которые намерены отдать своих деток в нашу школу. Дитячо-юнацька спортивна школа «ЕХК «Донбас» найчисленніша в Україні. Понад 1100 дітей займаються хокеєм і фігурним катанням на базі льодової арени «Альтаїр». У школі навчаються діти з Дружківки, Краматорська, Костянтинівки, Слов'янська, Турецька, Бахмута, Покровська, Мирнограда. Заняття проходять на безкоштовній основі. Особо хотілося б відмітити мальчишек, які стоять з правої сторони від мене. Це наші новички, які прийшли вперше в цьому році. Далі відбувся парад чемпіонів. Всі команди клубної школи виходили на лід з завойованими в сезоні медалями та кубками. Гості «Альтаїру» гучними оплесками вітали кожну з команд школи донеччан. Окремі овації заслужили фігуристи ДЮСШ «ЕХК «Донбас», які провели сезон на високому рівні і поповнили клубну скарбничку медалі нагородами найвищих проб. Хочеться поблагодарити вас всіх за вашу роботу, самооддачу, за достигнуті результати. Пожелати вам цікавого, активного лоту. Пожелать вам подготовиться к следующему сезону, поставить себе новые спортивные вершины и достичь их. Пятый сезон мы идем с вами вместе. Каким он был? Ярким, красивым, не так драматичным и лиричным, эмоциональным, позитивным. И, конечно, в нем было много побед. Не останавливайтесь на достигнутом. Идите только вперед. Хотите быть первыми? Ви наша гордість, наше достояння і наше будущее. Дітей чекала велика конкурсна програма і катання на льоду. Усі присутні з задоволенням робили фото та селфі у фотозоні, грали в настільний хокей, малювали на асфальті та завдяки аквагриму перетворювалися в різних казкових персонажів. Попереду вихованців клубної школи чекає сонячне літо, відпочинок і підготовка до нового сезону.